З 18 по 20 квітня у Житомирі не курсуватиме електротранспорт, натомість їздитимуть комунальні та приватні автобуси. Таке рішення прийняли 16 квітня на засідання міського штабу з протидії коронавірусу. За словами начальника управління транспорту Костянтина Підпокровного, у Житомирі транспорт працюватиме лише в день, а кількість автобусів скоротять на 75-80%. Щойно відбулось засідання оперативного штабу і було вирішено припинити роботу міського електротранспорту, тобто роботу тролейбусів, трамваїв, на вихідні дні на час святкування Великодніх свят. А саме 18, 19, 20 квітня залишиться курсувати лише автобусні маршрути, щоб забезпечити підвіз, в тому числі, медичних працівників та працівників критичної інфраструктури, закладів, які залишаться працювати, в тому числі магазини, аптеки і підприємства комунальні. Тому на кожному автобусному маршруті буде залишатися по декілька автобусів, щоб забезпечити підвіз. Буде випуск в межах 20-25% від загального випуску, в середньому від маршрута по 2, по 3, по 4 автобуси, графіки на кожному маршруті. Також буде функціонувати і в піковому режимі новостворений маршрут номер 3-3А, комунальні автобуси, в тому числі і 4-й комунальні автобуси будуть працювати, але в досить обмеженому режимі. Ну, ми розуміємо, що якраз ми заходимо, да, в піковий час карантину, да, і статистика щодо захворювання останні дні, тиждень, каже, що ми наближаємося до піку. І якраз в всі свята, ну, як правило, відбувається такий масовий рух людей, да, і щоб запобігти якраз такій активній пересуванню людей, да, Коростень, наприклад, взагалі зупинив роботу всього, і в тому числі магазинів, на ці три дні. От. Тому у нас прийнято рішення щодо зупинки лише комунального транспорту, щоб максимально зменшити рухливість людей в цей період.